Вітаю вас на каналі Поділля Центр. З вами Тетяна Захарчук, автор і ведуча тележурналу «Арт-Центр». Програми для тих і про тих, хто любить мистецтво, любить в усіх його формах і проявах, хто здатен бачити красу в малому і творити власними руками великі шедеври. Сьогодні в програмі воєнний Проскурів. Бої були дуже важкими. Готель «Мурашник». Лялька достатку. Основа лялечки обов'язково має мотатися, тканина має рватися. Ні в якому разі для основи не можна використовувати голку. Ні в якому разі, тому що оберіг уже не буде оберігати, а він навпаки буде шкодити. Музей сала. Щороку 2 вересня у світі відзначають закінчення Другої світової війни. Якою ціною дісталась перемога колишньому Проскурову, нині Хмельницькому, знає історик Сергій Демитко. Ми знаходимося в експозиції, яка називається «У полум'ї Великої війни». І присвячена вона подіям, які відбулися 70 років тому. Це якраз минулого року ми святкували 70-річниці визволення нашої області, нашого міста і України, а цього року 70-річницю перемоги війни у Європі і взагалі Другої світової війни. Весна 44-го починається визволення вже нашої території. Ну і звісно, що бої були великими, бої були дуже важкими. Вічний вогонь, меморіал, знаєте, так? Це братська могила льотчиків. Згодом там почали ховати ще і бійців з інших родів військ, але першими там поховали саме льотчиків. І один із перших був Лев Шестаков, герой Радянського Союзу. Загинув у повітряному бою над селом Давидківці. Якраз в час визволення, операція по визволенню Проскурова. Із льотчик з сусіднього полку винищувального Барбашин. На жаль, про нього також відомостей дуже небагато. Ми знаємо, звідки він родом, і знаємо, що він загинув і похований у селі Редвинці. Це також бої за визволення Проскурова. Ну і на місці падіння, до речі, тіло Шестакова знайшли аж через 2 місяці після його загибелі. Літак впав в одному місці, а льотчик намагався випрыгнути з парашутом, парашут зачепився за літак просто-напросто, не розкрився повністю. І тіло впало у сугроб, у яр. Там його і знайшли. Ну і це деталі з літаків і Барбашина, і Шестакова. І озброєння, яке було знайдене в кабіні цих льотчиків. Ну і авіаозброєння, тому що чимось стріляли люди, і авіаційні кулемети, ось такі, і оце для бомбардувальника або до штурмовика. Кінець березня, місто Проскурів визволене, визволена практично вже майже вся територія нашої області, і всі міста, де хоч трошки збереглось певні великі будівлі, вони перетворюються, і промислові якісь підприємства, вони перетворюються на міста-лікарні. Ця доля наминула і Проскурів. Лікували і бойову техніку, і озброєння. І от приклад цієї техніки стоїть у нас біля Куплінського Нірмагу. Знаєте, на вулиці Кам'янецький пам'ятник, встановлений танк. Це якраз продукція наших ремонтних майстерень. І лікували бійців поранених. Польова медицина і тилова медицина, вона вся ось тут. В яких умовах лікували, евакуювали, оперували, виходили ранених і потім відправляли їх ще далі в тил. Оце все на фотографіях. І чим лікували, чим працювали лікарі. У Проскурові на той час не працювала у власному приміщенні жодна школа. Всі школи були віддані під шпиталі. І той цвинтар великий, теж комплекс на Кам'янецькій,
Це якраз люди, які були поранені у боях вже на Тернопільщині, Львівщині, у Польщі, деякі, можливо, навіть у Німеччині. І вони потрапили до нашого госпіталю, їх просто лікарі не змогли поставити на ноги. От вони поховані там, цими рядами. Тому що є могила визволителів, людей, які загинули під час визволення Проскурова. Вона знаходиться на розі вулиці Рибалка і проспекту Миру. Там стоїть невеличкий такий пам'ятник, солдат з ППШ. От, там братська могила, але там не дуже багато солдат. От, а так, ну, тут справа в тому, що за місто бої великі не точилися. Місто просто обійшли з двох боків. З боку Ракова і головний удар шов на станцію Гречани. Бо її треба було відбити в першу чергу. Ну, все, що знаходили потім вже після війни, були трофейні команди, але вони не завжди встигали збирати все, що лишили на полях боїв. І тоді до справи долучалися дітлахи. От вони веселі, щасливі. Бачите, всі посміхаються. Вони повернулися з трофеями, принесли їх. Ніхто не знає, стільки під час цих походів таких от хлопців, да й дівчата теж брали в цьому участь, стільки їх там лишилося на тих полях. Підірвалися на мінах, на снарядах. Ну і ставлення до солдата, воно управляється по-різному. Хто жене солдата на убой, як це у нас відбувалося і в 41-му, да і Проскурівська операція наша, це справді. Толпами на обої жителі сіл по річці Бужок, вони можуть розказати, хто похований у братських могилах там у них. На тих самих Редвинцях, Аркадіївцях, Головчинцях. Вони розкажуть, ну, хто, звісно, пережив ті часи, що там лежать житомиряни переважно, які не переодягнуті навіть у військову форму, іноді навіть і не озброєні, їх всіх послали форсувати Бужок у наступ. Ну, так само хмельничани лежать на Тернопільщині. Тобто відбулося звільнення, одразу починає працювати воєнкомат, одразу згрібають в армію, ну а оскільки ти проживаєш на окупованій території, то проживав, точніше, на окупованій території, то твоя дорога перша куди? До штрафбата, а потім вже, якщо виживеш, то. Ну, це, можливо, я утрірую, але це вже не казка. Дві похоронки. Одна на самій бешті бійця Вермахта і друга поруч на бійця Червоної армії. А висновки вже робіть самі. Закінчення літа – хороший привід розпочати планування нової відпустки. У світі є на що подивитися і чимало незвичайних готелів, де хоча б раз у житті слід неодмінно відпочити. Топ-5 незвичайних готелів світу від тележурналу «Арт Центр». У центрі Сінгапуру – готелі з трьома вежами, висота кожної з яких 55 поверхів. В єдину будівлю їх об'єднує величезна тераса, розташована на самісінькому даху. Це родзинка сінгапурського готелю. Адже на цій піднебесній терасі розташований найдовший у світі висотний басейн. Його довжина – 146 метрів. На перший погляд здається, що він навис над прірвою, і один невірний рух плавець ризикує упасти на сінгапурську бруківку з висоти пташиного польоту. Але насправді боятися нічого. Архітектори цього готелю продумали конструкцію піднебесної акваторії до дрібниць. Все надійно і безпечно. Для тих, хто хоче відчути себе мільйонером і володарем власного літака, готель на борту Іл-18 у Нідерландах. Цей літак уже на пенсії, хоча раніше транспортував високих чиновників із ще вищим комфортом. Єдиний номер люкс має розкішну спальню, кухню, міні-бар, сауну і навіть джакузі. За бажанням можна у будь-який момент відвідати кабіну пілота. А ось боятися висоти не варто. Цей літак-готель уже ніколи не підніметься в небо. А це готельний номер у Прозорій Кулі. Розташована вона в одному із французьких парків. Це спеціальна пропозиція для тих, хто має гроші і хоче побути наодинці з природою. Родзинка готелю Кулі – величезне вікно, яке займає майже половину номеру. Це дає можливість цілодобово насолоджуватися незайманою природою.
За бажанням клієнта прозору кулю можна встановити будь-де. Готель «Мурашник» – це вже вигадка чилійців. Потрапити до нього можна лише через підвісний міст. Все заради того, аби відвідувачі почували себе єдиним цілим із природою. З вершини готелю «Мурашника» б'є джерело. Воно й живить усю ту рослинність, яка щедро оббила стіни готелю. Всього у «Мурашнику» 13 номерів, кожен з яких має назву котрої з місцевих птахів. Своїм виникненням готель «Мурашник» завдячує тамтешній легенді про незвичайну гору у джунглях, яка здійснює будь-які бажання. Та є у світі готелі, розташовані не лише на вершинах гір, але й на дні глибоких водойм. В американському штаті Флорида для того, щоб потрапити у свій номер, слід пірнати на дно підводного парку. Спорядження видають на рецепції. Там же проводять і невеликий майстер-клас. Потрапивши до місця проживання, клієнт підводного готелю залишає гідрокостюм у так званій мокрій кімнаті і вирушає до свого номеру відпочивати. У минулому цей готель був підводною лабораторією, але після закриття двоє американських вчених втілили у життя мрію мільйонів людей, які понад усе в житті прагнуть спокою. Оберіг – це не просто лялька, виготовлена на щастя. Це цілий оберемок щирих почуттів, а ще надія, віра і любов. Ось такі лялечки, які є, так, їх називають оберегами, символ жіночої мудрості, родини оберіг. Звісно, для того, щоб його виготовити, якщо ви звернете увагу, так, тут або хрестне обличчя, або взагалі обличчя безлике. Тому що вважалося, що в цей оберіг втілюється жива душа, і ось таким чином вона оберігає сім'ю за своїм призначенням, в залежності від того, для чого цей оберіг зроблений. Ось такий оберіг, який називається круп'янка або зерновушка, яку ми сьогодні з вами спробуємо виготовити. Дуже добре, якраз ми підібрали час для того, щоб його виготовити, тому що вже якраз майже закінчилися жнива. І що я хочу сказати, цей оберіг виготовляли раніше, коли якраз після жнив. Це йде основа мішечок, де насипається зерно і символ достатку. Зберігалася вона рік, люди потім цей мішечок розбирали, і його перше, що робили, це насівали це зерно для того, щоб був гарний врожай. Але зараз її можна зберігати все життя, зараз такого немає, що можна витягнути цю пшеницю, зерно цільне, і його посівати. Тобто її можна тримати все життя, звісно ж, тримати її на кухні. Коли людина виготовляє такий оберіг, можна всередину ложити сюди монетки. Отут, до речі, коли формується голова, тут теж є монетки. І що хочу наголосити, що основа лялечки обов'язково має мотатися, тканина має рватися. Ні в якому разі для основи не можна використовувати голку. Ні в якому разі, тому що оберіг уже не буде оберігати, а він навпаки буде шкодити. Вже сьогодні ми спробуємо з вами виготовити ось таку зерновушку, або інша її назва – круп'янка. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібна тканина. Звісно, ви бачите ось перед собою тканина, вона є натуральною, використовуються натуральні нитки. Це є оберіг достатку. У вас виникне питання, чому, як я вже попередньо сказала, його потрібно тримати на кухні? Тому що це є оберіг, жіночий оберіг. Жінка найбільше часу проводить на кухні. І на кухні, вважається, розбирається вся родина. Там є найтепліше, тому цей оберіг потребує уваги, потребує того, щоб всі найбільше часу проводили з ним. Отже, що для цього нам потрібно? Ми беремо ось такий прямокутний шматочок тканини. Далі, нам потрібно його зшити. Ми зшиваємо дві сторони. Ось от тут у мене вже є заготовочка, і я шила. Оцю сторону ми залишаємо, а нижню сторону ми стягуємо. Далі вивертаємо ось цей мішечок. Чому в основі лежить мішечок? Ну, мішок, ми знаємо, ще багато є прислів'я, приказки про мішок. Мішок – це є багатство, тому і ця круп'янка, вона є оберіг достатку, хоча, як я казала, таким самим чином виготовляється оберіг на народження діток. Далі, коли в нас вже готовий мішечок, ми набираємо мішечок зерна. До речі, я хочу наголосити, що ми можемо сюди кинути монети, але ще раз говорю, ці монети мають бути, ви маєте їх взяти на здачу в магазині. Таким чином ці монетки ви кидаєте, думаєте,
тільки про те, щоб був достаток, все було вдома. Взагалі не потрібно думати нічого поганого, потрібно тільки сконцентруватися на тому, що ви робите. Можна навіть прочитати молитву, ту, яку ви знаєте, «Отче наш» або інші молитви. І таким чином ми виготовляємо ось такий оберіг. Наповнюємо мішечок зерном. Зерно повинно бути цільне. Тобто це не має бути крупа. Хоча я хочу сказати, що коли були знайдені перші круп'янки, то в них була не пшениця, в них була гречана крупа. І теж і до сьогодні можна виготовляти їх з гречаною крупою. До речі, якщо у вас немає такого зерна, ви можете змішати, ви можете взяти рис, ви можете гречку взяти, але ще раз наголошую на тому, щоб це зерно було цільне. Ось ми наповнили мішечок, наповняємо його ось так, притрушуємо, щоб він був у нас повненький. Далі що ми робимо? Далі ми беремо нитки. Зверху ми так, як вміємо зав'язувати мішечок, таким чином ми його зав'язуємо. Якщо ми бачимо, що він дуже сильно наповнений, ми забираємо частинку зерна і ось таким чином мотаємо. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, що коли я мотаю нитку, так, я мотаю її за часовою стрілкою. Ні в якому разі не можна мотати нитку проти часової стрілки, тобто за рухом сонця. Далі, зав'язуємо вузлик. Ось, наприклад, такий оберіг, якщо ми виготовляємо, нам без різниці, скільки вузликів, 2-3. А ось коли ми на пару робимо оберіг, то обов'язково має бути парний вузлик. Ще раз, ми відрізаємо ниточки, тому що нитка вона плотна, і ми не можемо її відірвати рукою, хоча рекомендується відривати рукою. Ми не повністю відрізаємо нитку, ми частинку залишаємо, не можна повністю відрізати нитку. Ну і все, ось є основа для нашої лялечки. Далі що ми робимо? Далі ми її одягаємо. Для цього ми підбираємо тканину, комбінуємо, беремо вишивку, те, що нам більше подобається. Яким чином ми її одягаємо? Ми робимо платтячко, приміряємо, дивимося, у нас має частинка тут залишитись для фартушка ось такого. Ось, наприклад, мені достатньо стільки. Я заміряла, взяла ножиці і відрізала цю частинку. Далі я примотую її до своєї лялечки. Знову ж таки, примотую я за часовою стрілкою, тобто за рухом сонця. Ось. Тісненько, так, щоб не розв'язалося. Бачимо, де нам потрібно, ми там підправляємо, підтягуємо. Знову ж таки, відрізаємо ниточку, зав'язуємо вузлик. Ось. Ми вже бачимо, у нас вже є спідничка. Знову ж таки, рекомендується гарно, яскраво і бажано взагалі використовувати для оберегу достатку червоний колір. Чи це буде червона стрічечка, чи це буде червона спідничка, чи червона хустинка. Тобто щось червоне використовуємо. Далі ми робимо наш фартушок. Тобто теж дивимося, якщо у вас є вибір і ви можете собі скомбінувати, ви підбираєте. А ні, то можна використати те, що у вас є. Не обов'язково брати вишивку, можна просто взяти інший шматочок тканини. Знову ж таки, заміряли, скільки нам потрібно, відрізали шмат і таким самим чином, такій самій послідовності, примотуємо до тулуба зерновушки. Ось. Примотали. Знову ж таки, за рухом сонця наголошую. Зав'язуємо вузлик. Ниточки не відрізаємо повністю, а трішки залишаємо. Все. Ось. Далі. Далі нам потрібно сформувати ручки. Ось вони, так? Але з цієї сторони ми бачимо ручки, так? А коли ми перевернемо її на іншу сторону, ми бачимо жупан. Для цього нам потрібно взяти тканину цупкішого кольору. Я використовую ось такий льон цупкий. І що ми робимо? Способом закрутки. Закручуємо одну сторону, закручуємо іншу сторону. Отже, я закрутила іншу, одну сторону, так? Далі притримую і закручую іншу сторону. Ось таким чином. Коли я закрутила, я беру свою лялечку і приміряю, дивлюся. Може потрібно більше закрутити, може потрібно розпустити. Ну, ось, в принципі, буде в нас добре, все, трішечки просто вище, ми що зробимо? Піднімемо. Таким самим чином ми мотаємо ниточку, фіксуємо. Фіксуємо наші ручки. Знову ж таки, зав'язуємо вузлик. І все. І відрізаємо ниточку.
Так, бажано, я ще раз наголошую, що такий оберіг виконувати з натуральної тканини. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, ми переходимо до хустинки. Але під хустинку ми ставимо ось таку вишиваночку. Для того, що, ну, взагалі, якщо пригадати український національний одяг, так, то жінки, які були вже заміжні, вони під хустинку ложили вишиваночку якусь. І так само, таким чином ми ложимо вишиванку, а це може бути і вибита тканина, не обов'язково вишиванка, це може бути навіть тканина такого кольору. Все залежало від того, як жінки одягалися, який це день був. Якщо це був повсякденний день, вони одягали просто звичайну тканину. Якщо це було якийсь святковий день, вони одягали святковий одяг. І зав'язуємо хустинку. Зав'язуємо хустинку так, як колись наші бабусі зав'язували. Ось таким чином. Раз. І перемотуємо назад. Ось, відправляємо. Трапляється так, що не вистачає тканини, щоб зав'язати хустинки, зв'язати вузлик. Це нічого страшного в цьому немає, ми просто беремо ниточку і таким самим чином, за рухом сонця, тобто за часовою стрілочкою, примотуємо. Відрізаємо ниточку і зав'язуємо вузлик. Навіть останню ниточку можна залишити такою, якою ви її відрізали. Ось наша зерновушка виконана і я бажаю вам успіхів. Її виготовляти не дуже складно, ви бачили, це зовсім просто. Не потрібно швейної машинки, а з підручних матеріалів. Навіть з кусочки шматочків тканини, яка у вас є під руками. Така лялечка, яку ви виготовите, неодмінно принесе достаток ваш будинок, але ще раз наголошую, коли ви її будете виготовляти, думайте тільки про саме добре. Без сала, без сала мучусь, хочеться сала, дідько по кишці шкребе. Без сала, без сала мучусь, дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе. Музей сала у Львові – місце, де відвідувачі відпочивають і душею, і тілом. Принаймні, так запевняють туристи, яким вдалося відвідати музей-ресторацію, присвячену найпопулярнішому українському продукту. Сало – це місце, де ви поринете в атмосферу трансформації власної свідомості, так запевняють організатори. Музей сала у Львові – перший у світі заклад славетного українського продукту, де воно, сало, стало не просто засобом задоволення тілесної потреби, але й певним символом глузування над гламуром. Сало здатне не лише наситити людину, але й надихнути її. І доказ цьому – численні витвори мистецтва, присвячені салу і зроблені з нього. Сала малюють картини, йому присвячують вірші і пісні. Полотна відомих художників із зображенням сала, скульптури, інсталяції з сала і навіть сальне серце. Так-так, львівське серце сала вважається найбільшим у світі і навіть внесено до Книги рекордів України. Кожен із відвідувачів музею сала у Львові має унікальну можливість дізнатися старовинні рецепти приготування сала в домашніх умовах і навіть скуштувати ексклюзивне сало у шоколаді. У крамничці музею можна придбати авторські сувеніри з сала. Сало – найкращий подарунок. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе. І тебе, всіх, всіх, всіх. Не гайте свій час даремно. Мандруйте цікавими музеями світу разом із програмою «Арт-центр». Наступна мандрівка у середу о 21:20. До побачення!